Прифронтовий Харків продовжує потерпати від терористів. У місті пролунало відразу два вибухи. В обох випадках були використані гранатомети. Близько 3-ї години ночі невідомі обстріляли офіс місцевого адвоката. Кілька вікон та частину фасаду просто знесло вибуховою хвилею. Жертв та постраждалих немає, однак люди, які живуть по сусідству, налякані не на жарт. Якби стрілок схибив, снаряд міг би влучити у житлові помешкання. Щодо власника практично знищеного офісу, то він пов'язує інцидент із своєю волонтерською діяльністю. У приміщенні чоловік зберігав усе необхідне для бійців АТО. У міліції вибух кваліфікують як терористичний акт. Це був вистріл зі сторони парку. Знайшли сліди частини РПО, з якого произвели вистріл. Це попытка запугати, може бути, мене, запугати, може бути, таких же, як я, як-то попытаться остановити. Я думаю, що це не дійсний спосіб. Ми, коли їздимо, ті, хто їздить на передову, вони знають шелест града, вони знають свіст міни, і ми до цього привикли. Ще один вибух стався на околиці Харкова, рвонув банкомат Приватбанку, розташований на вході до супермаркету. Так само посеред ночі теж обійшлося без жертв. Руйнування значні, повністю знищено вхід до закладу. Що стало причиною вибуху, наразі встановлюється. Скоріше за все, також постріл з гранатомету. Однак правоохоронці не виключають і вибуховий пристрій. Щодо кваліфікації інциденту, то йдеться поки що про навмисне пошкодження майна.